Вулицями Гонконгу прогулявся Кім Чен Ин, щоправда, не справжній. У ролі північно-корейського лідера виступив звичайний хлопець на ім'я Говард. Зачіска, військова форма, прапорець із зіркою і відповідний вираз обличчя забезпечили йому успіх у перехожих. Дехто і справді подумав, що честь їм віддає Кім Чен Ин. Але щойно хлопець починав усміхатися, викривали жарт. Говард навіть знімався у рекламі в ролі лідера КНДР. А ще двійника частенько запрошують на вечірки і платять по $600. Щойно він прийшов до влади, усі мої друзі взялися жартувати. Ти такий схожий на Кіма, може перевдягнешся і щось влаштуєш? А я музикант, артист, тому подібна витівка була лише питанням часу.